Бо коли кажуть, що пожежники сплять і отримують зарплату за те, що сплять, так слава Богу, що сплять. От хай вони більше сплять і отримують зарплату. Бо якщо вони будуть працювати, це означає, що у когось біда, у когось горе. Тому хай вони краще сплять, щоб і хай їх краще не будять, щоб не було необхідності їх будити. Так що спіть, хлопці, міцним сном, хорошо спіть, нормально, щоб було менше роботи. Але якщо, не дай Бог, треба допомога, да, щоб ви завжди вчасно приїхали, допомогли, врятували, запобігли, щоб зберегли майно людей, життя людей. За це держава вам платить гроші. І мій завдання, щоб держава цінила вашу роботу, щоб це була достойна зарплата, нова техніка і достойний соціальний пакет. Тому успіхів вам, друзі. Олег Валерійович, да. Хвилинку від імені громади. Дуже щиро хочу подякувати вам за те, що ви робите і для наших хлопців із надзвичайних ситуацій, і для взагалі для нашої громади, для району в цілому. Дуже щиро і велике палке вам подяка вам. Дуже. І наші хлопці дійсно це наша гордість, тому що ми хочемо їх підтримувати. Спасибо за вашу підтримку. І будемо співпрацювати далі і на